ранках 8 продовжуємо говорити про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередня доба на Сході минула без втрат серед наших захисників. Бойовики 22 рази обстрілювали позиції українського війська. Прицільно били з гранатометів і кулеметів біля Кримського і Золотого. З БМПа ворог накривав вогнем околиці Новотроїцького та Широкиного, а біля Новотошківського гатив із зенітної установки. Провести повну ревізію усіх мінометів «Молот» і забезпечити їхнє гарантійне обслуговування, доручив генпрокурор Юрій Луценко. На засіданні Комітету з питань нацбезпеки і оборони він звітував про розслідування останніх фактів вибухів «Молота». Доручення стосується Міноборони і приватного товариства «Маяк», яке має обслуговувати і ремонтувати цей вид озброєння. Як з'ясувалося, у мінометів відмовляє запобіжник подвійного зарядження. Саме це призвело до вибуху на Рівненському полігоні, коли загинули троє бійців. А також стало причиною останнього інциденту на Луганщині. Там поранень зазнали двоє армійців. Уже понад 100 людей отруїлися водою в окупованій Макіївці. Замість хлору там для дезінфекції використовували марганець, повідомив представник українського омбудсмена Павло Лисянський. У компанії «Вода Донбасу», яка обслуговує окуповану територію, знали про збій, але отруєнню не запобігли. Усі постраждалі з однаковими симптомами – біль у животі, лихоманка, підвищена температура. Є й тяжкі випадки інтоксикації та зневоднення. Окупаційна влада масштаби отруєння приховує, а місцеві жителі бідкаються, що вода з кранів смердить хімією та ліками. У Львові активісти пікетували місцеву податкову. Вимагали повернути мільйонні борги у державну скарбницю. Детальніше в матеріалі моїх колег. Активісти громадської організації «Стопкор» вимагають повернути до обласного бюджету близько 40 мільйонів гривень. На думку активістів, гроші винна Леся Софієнко, яку вони називають пособницею президента Януковича. За даними учасників акції, як бізнесмен, жінка за 6 років вивела на закордонні рахунки понад 200 мільйонів гривень. Чому Леся Софієнко не сплатила в бюджет Львівської області мільйонні суми? Провадження знаходиться без дії у вашій будівлі. Підніміть документи, скажіть, дайте відповідь, чому ви мовчите? Але до активістів ніхто не вийшов. Вони зайшли у будівлю, щоб передати звернення керівництву. Під тиском активістів працівники ДФС пообіцяли, що почнуть перевірку. Перевірка буде тривати з 25 вересня по 1 жовтня і до 8 жовтня надається період для оформлення документів. Активісти кажуть, що в області багато випадків корупції, які вимагають негайного розгляду. Тому звернулися до правоохоронців з вимогою не зволікати з цим. І очільник поліції області, так і очільник прокуратури області. Я від них особисто прошу негайної реакції для того, щоб прискорити негайне виконання норм чинного законодавства, пов'язане із ефективним і результативним розслідуванням. Що ж до справи Лесі Софієнко, то якщо не розпочнуть її розслідування, активісти обіцяють прийти до львівських фіскалів знову. Антикорупційні акції також планують провести у Херсонській і Рівненській областях. Ксенія Барвіненко, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер». Мер Глухова Мішель Терещенко йде у відставку. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Мовляв, на останню сесію міськради Глухова прийшли лише два депутати. Між тим, на засіданні мали розглядати важливі для міста питання. Зокрема, зміни до бюджету, виділення коштів для ОСББ, для атовців, інвалідів та чорнобильців. Неявку колег Терещенко назвав саботажем, а заяву про звільнення збирається написати сьогодні на позачерговій сесії міської ради. Депутати будуть голосувати нам мою заяву для звільнення від посади міського голови. На жаль, це видно, проблеми Глухова не можемо вирішити у Глухові, треба робити в інші рівні. У центрі Хмельницького комунальники оригінально розмалювали пішохідний перехід. Чорні лінії дорожньої розмітки зафарбували у червоний колір, а вже потім за допомогою трафарету поверх нанесли білий орнамент. Здалеку він нагадує вишитий рушник. Та насправді візерунок містить елементи бренду міста. Це схрещені стріли, які символізують
перетин шляхів. Такий сюрприз комунальники приготували хмельничанам до Дня міста, який відзначатимуть цими вихідними. Світлий, яскравий. Його дуже добре видно. Мені здається, що вночі буде видно навіть, от як дітки маленькі його побачать. І всі будуть знати точно, що це перехід. Треба звернути увагу, що там машини. І зліва, і справа, бо це є перехід. Хай би були такі всі. Окрім того, ще й приємно. І гарно, красиво. Не, да, яскраво, не, незвично. Так що я думаю, щоб покраще таких от приємних сюрпризів для жителів нашого міста. Я думаю, що це все на плюс. Жорстоке вбивство сталося у Франції. Очільника поліції міста Родес зарізали під будівлею міської ради. Паскаль Фільоє помер у лікарні від трьох ножових поранень. Нападника правоохоронці вже затримали. Минулого тижня вони відібрали в нього собаку. Після цього чоловік почав погрожувати начальнику поліції і меру міста. Він вже потрапляв до поля зору правоохоронців. Кілька місяців тому зумисно бруднив двері міської ратуші. На винзаводі в італійському місті Фонтанелле вибухнула цистерна з білим ігристим вином. На оприлюднених кадрах видно, як із цистерни завбільшки з п'ятиповерховий будинок назовні витікають пінисті потоки. За даними місцевих ЗМІ, вилилось майже 30 тисяч літрів напою. Припускають, що інцидент стався через людську помилку. Мед із присмаком Парижа. Французький бджоляр облаштував пасіки на дахах у середмісті столиці. Його мед купують провідні кухарі, адже він виявився кориснішим і навіть чистішим за зібраний із польових рослин. У чому секрет? Дивіться далі. Бджоли-парижани живуть просто у центрі французької столиці, на даху Паризького монетного двору. І, як не дивно, міське життя їм більше до вподоби. Коли я вперше поставив на даху вулики, то виявилося, що з кожного ми отримуємо по 40, 50, а то й 60 кілограмів меду. Варто зауважити, що у Парижі дуже багато різноманітних квітучих рослин. Тобто, окрім акації і лайму, бджоли можуть знайти апельсинові дерева, розмарин і навіть лаванду. Це дуже корисно для комах, адже по всій Франції ми втрачаємо кожен третій вулик щозими. Хоча майже тримільйонний Париж часто задихається у смогу, пасічник переконує, до меду жодні хімікати не потрапляють. Адже у парках і міських садах заборонено обробляти рослини пестицидами. Мед виходить абсолютно чистий. Деякі шкідливі речовини залишаються у воску і в організмах самих бджіл, тому що вони літають у забрудненому повітрі. Але мед вони дають чистіший, ніж якби жили у сільській місцевості. Це дивовижно. Зараз у паризького бджоляра близько тисячі вуликів, зокрема на дахах музею Орсе і будинку інвалідів. Дуже смачно, але цей мед ми не збираємо. Це запаси, які наші бджілки збирають собі на зиму. Прибуток від такої справи теж чималий. Ціна одного горнятка від 15 до 25 євро. Купують його провідні шеф-кухарі, які тримають ресторани кількома поверхами нижче від пасіки. Кожен кухар мріє, щоб усі продукти були під рукою. Неймовірно, що у серці Парижа вулики просто на покрівлях, і ми отримуємо мед виняткової якості. Такий продукт дійсно вже перетворюється на екзотику. За останні 20 років загибель європейських бджіл зросла в 10 разів. Серед причин – використання пестицидів і навала гігантських шершнів, які мігрували з Азії. Пасічники навіть влаштовували акції з символічним похованням вуликів і вимагали від уряду заборонити хімікати, які шкодять комахам. Хоча паризьким бджолам таке не загрожує, власник міської пасіки визнає, його зусиль замало, щоб врятувати їх популяцію по всій Європі. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Перше в історії відео з астероїда зняв японський зонд «Хаябуса-2». На ролику поверхня небесного тіла Рюгу. На задньому плані видно, як сонце змінює своє положення. У відео 15 кадрів, знятих із годинним інтервалом. Японська міжпланетна станція летіла до астероїда 3,5 роки і висадилась у червні. На Рюгу вона доставила роботів, які вивчатимуть його поверхню. Черевички для попелюшки у Дубаї показали найдорожчі туфлі у світі. Коштують вони 17 мільйонів доларів. Виготовили їх із золота і прикрасили 200 діамантів найвищої чистоти. Пару назвали «Пристрасний діамант». Її продадуть на аукціоні.
На черевички дають довічну гарантію. Щоразу, коли шкіряна підкладка протреться, її мінятимуть безкоштовно. Більше свіжих новин розкажемо уже менш ніж за годину. До зустрічі о 9:00.